Волинянин 36 років повернувся з місць позбавлення волі 21 липня. А вже наступного дня палицею вбив свою матір. Зазначимо, що за гратами чоловік перебував 4 роки за те, що до смерті забив батька, а тепер відправив на той світ і маму. Правохоронці повідомляють, коли в обідню пору приїхали на місце події, то виявили на жінці численні забої та синці. 63-річна місцева жителька мертва лежала на своєму подвір'ї. Як з'ясувалося, у підозрюваного вранці виник конфлікт з матір'ю. Син їй завдав численні удари по голові і тілу. Згодом перетягнув її на вулицю, а сам сховався. Пенсіонерка від отриманих травм померла. Чоловіка судитимуть за статтею Умисне тяжке тілесне ушкодження що спричинило смерть.